Півроку назад ми прокинулись. Ворог хотів позбавити нас країни, волі та життя. Але його зустріли не раби, а воїни, що стали на захист рідної держави. З початку вторгнення у Харкові, у самому центрі запеклих боїв, народився спецпідрозділ «Кракен». Воля або смерть, як набат наповнював серця добровольців, готових дати смертельний бій окупанту. У цій святій боротьбі наш народ перетворився на націю. Єдність, мужність та самовідданість стали сенсом життя для мільйонів українців. За всю нашу тисячолітню історію важко згадати виклик такого масштабу, коли вирішується наше майбутнє. Вільний козацький дух славетних предків допомагає нам вистояти, гартує у боях сміливих бійців. Дорогою ціною ми виборюємо нашу свободу та незалежність у смертельному протистоянні з недоімперією. Велика шана усім нашим полеглим воїнам та вічна слава! Ми обіцяємо, що продовжимо боротьбу та помстимося за кожного. Ми не зупинимося, доки не перетворимо на добрива останнього окупанта. Зі святом незалежності тебе, наша свята земля, наша Україна. Спецпідрозділ головного управління розвідки «Кракен».